Учасники турніру грають на 5 спортивних майданчиках. Цей – у Великій Березовиці. В одному із перших матчів перемогу здобуває команда ФК «Тернопіль-Ветеран». Вони забили 4 голи, їхні суперники – на 2 менше, каже учасник тернопільської команди Ігор Пердута. Чоловік розповідає, грає за полтавську «Ворсклу» у прем'єр-лізі, але на час воєнного стану тренування призупинили. Турнір цей зараз як ковток повітря для футболістів, тому що тяжкі часи для України. Хоч яким чином ми можемо допомогти воєнним нашим зібрати деякі кошти. Ми надіємося, що наші Збройні Сили України скоро вичистять ту всю нечисть і ми почнемо зразу грати чемпіонат, тому готуємося. Формував тернопільську команду Сергій Атласюк. Колись чоловік грав за футбольний клуб «Тернопіль», останні 2 роки був тренером команди в Маріуполі. Розповідає, зараз місце, де вони грали, зруйноване, а гравці тимчасово роз'їхались, тому повернувся до Тернополя і допомагає тут. Кожен займається, хто волонтерством, хто допомагає військовим, так що вже футбол відійшов трошки на другий план. От, і видно, що хлопці вже не такі хороші фізичні форми, як були і місяць тому, але вирішили зібратися своєю, можна сказати, старою командою, згадати, як ми колись грали, як ми колись дружили. От, і так тут підтримуємо один одного. Взяли участь у турнірі і бійці артилерійської бригади, для яких збирали гроші. Це строковики і резервісти. До турніру вони готувались 1,5 тижня, каже тренер команди Михайло Данилюк. Я тільки підійшов до хлопців, хто грав в футбол. Хлопці, ну, всі грали фактично в футбол, але ми відбирали просто кращих. Так як на сьогоднішній день в великому футболі є кращі, є трошки більш такі слабші. Так що тут нема що дивуватися. Вони сьогодні є на першому місці. Грали військові з Бучицькою футбольною командою. Суперники забили 6 м'ячів, але на останній хвилині вдалося забити гол і бійцям. Це зробив військовослужбовець Олег. Гол престижу. Дуже класний турнір, все дуже чудово, організатори молодці. Дуже дякуємо за підтримку. Найстарший учасник команди військових – 49-річний Юрій Білак. Чоловік каже, через поразку у цьому матчі не засмутились. Основний, звичайно, наш профіль – це військова справа, і тому ми в першу чергу зобов'язані вдосконалювати свої військові навики. А футбол – це вже як для здоров'я. Після матчу організатори турніру передали артбригаді гроші, які зібрали під час змагань. Це 80 тисяч 450 гривень. На що витратять суму, розповів командир бригади Андрій Грязько. Ці кошти однозначно будуть спрямовані на такі засоби, які зараз необхідні для ведення бойових дій нашими підрозділами. Це тепловізори для прилади нічного бачення, які допоможуть виконувати завдання вночі. Загалом для участі в турнірі зареєструвались 40 команд, каже голова Асоціації футболу Тернопільщини Тарас Юрик. За його словами, матчі відбуваються на кількох локаціях, зокрема в Збаражі, Великих Гаях, Скалаті. Ми її хотіли в першу чергу роззосередити, щоб знову ж таки не робити велике скупчення десь на якійсь одній території, виходячи з таких цілей безпеки. Відповідно, ми роззосередили по області і вважаємо, що в принципі такий турнір має право на життя. Так чи інакше країна повинна жити і всі сфери теж мають бути задіяні, тому власне цей турнір сьогодні і проводиться. Анастасія Чечко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.